вечір. Вівторка триває, 19 на годинниках. І час знати більше про події у столиці – це СТН. У студії Наталка Сопін. Добрий вечір. З нашого випуску ви дізнаєтесь про таке. У липні кияни отримують незвичні платіжки за комунальні послуги, що складаються з двох частин. З чим це пов'язано і яку з них оплачувати? Оновлені сходи, укріплений фундамент Десятинної церкви та нове освітлення. Територія навколо Музею історії України причепорилася. До кінця року кількість місць у дитсадочках Києва зросте на 4 тисячі, запевняють у КМДА. Де найближчим часом чекати новий дошкільний заклад? Рятувальники закликають киян не розкладати багаття у лісосмугах, попереджаючи про надзвичайну пожежну небезпеку, доки триматиметься спека. І одразу до подій на Сході. За минулу добу маємо втрати. Троє загиблих, 13 поранених. На всіх напрямках ворог вдається до тактики потужних мінометних обстрілів. У другій половині дня найбільш активні бойові дії розгорнулися в Авдіївській промзоні та на околицях Донецького аеропорту. В Авдіївці також поранено цивільного. Водночас, як повідомив речник адміністрації президента з питання АТО Андрій Лисенко, чималі втрати понесли і бойовики. Втрати противника за минулу добу. Знищено 7 та поранено 6 окупантів зі складу так званого 9-го полку «Новоазовськ», 3-ї бригади «Горлівки» і 4-ї бригади «Алчевськ». І внаслідок порушення правил спорядження мінометних боєприпасів стався підрив боєкомплекту в бліндажі для відпочинку особового складу, в результаті чого загинуло 6 бойовиків зі складу мінометної батареї цього полку. У липні кияни отримають незвичні платіжки за комунальні послуги. Вони складатимуться із двох частин, які у суті своїй однакові, але різняться за формою. Оплачувати треба лише одну з них, наголошують комунальники. У чому річ, дивіться у сюжеті. Липнева платіжка не схожа на себе. До квитанції, яку кияни звикли заповнювати самостійно і яку комунальники називають рахунком, доточили ще одну платіжку, умовно нарікши її повідомленням. Вигляд у них різний, проте суть та сама. До сплати слід вибирати якийсь один із цих бланків. В цьому місяці ви можете самостійно обрати документ для здійснення платежу – рахунок чи повідомлення. Ця інформація міститься прямо в повідомленні, або можна сплатити в цьому місяці по рахунку, або по повідомленню. Наступного ж місяця кияни отримають лише повідомлення нового зразка. У тих, хто щомісяця сплачує за воду та водовідведення, поля будуть порожні. Їх самостійно заповнюватимуть споживачі. Несумлінним платникам, тим, хто не користується послугами і не подає інформації постачальникові, або навіть тим, хто через відпустку пропустив термін сплати, принесуть, як і минулого місяця, вже заповнені повідомлення. Їм здійснюється нарахування на сьогоднішній день по середньомісячному за 3 останні місяці сплати. І вони отримують таку квитанцію, де вже зазначені нарахування. Якщо споживач не погодиться з виставленим рахунком, він зможе вказати фактичні показники своїх лічильників безпосередньо у квитанції. Передбачено вікно, в якому при здійсненні оплати вже по нарахованих обсягах можна зазначити поточні показники на дату сплати, які підуть у нарахування наступного місяця. Таке нововведення водопостачальники запровадили для боротьби з неплатниками, яких у столиці 164 тисячі. Недоотримання грошей підприємствам ставить під загрозу функціонування, стабільне функціонування, ліквідацію аварій, сплату за електричну енергію. Саме тому і ми запроваджуємо такі механізми. Нові повідомлення будуть зручнішими і для абонентів, переконують комунальники. Наприклад, вони не містять реквізитів, що унеможливлює підробку. Бо, як відомо, кілька місяців тому, саме сфальшувавши платіжки, зловмисники привласнили гроші близько 40 тисяч киян. Крім того, можна не нервуватися, якщо ці повідомлення загубляться. Це тільки повідомлення, яке інформує споживача про здійснене нарахування. І якщо людина втратила його, дає можливість завітати до будь-якого банківського відділення, назвати свою адресу та здійснити платежі. І вже отримати від банку корінець про здійснення таких платежів. А штрих-код, який міститься на квитанції, скоротить час оплати у банку. Світлана Жернок, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
У столиці почали встановлювати газові лічильники на житлові будинки. Поки що такими приладами обліку обладнано кілька десятків багатоповерхівок. Активно роботи з монтажу розпочнуться уже з наступного року. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час спілкування з киянами на прямій лінії контакт-центру 1551. За його словами, це дозволить контролювати витрати газу, а зрештою сплачувати мешканцям, у яких нема індивідуальних лічильників, за реально спожити блакитне паливо, а не за нормативами. Крім цього, багато людей звернулися з проханням відновити благоустрій після гідравлічних випробувань. Посадовець ситуацію пояснив блокуванням рахунків енергокомпанії, через що усі ремонтні роботи зупинилися. Заблоковані рахунки теплопостачальних компаній за позовами «Нафтогазу». І фактично немає сьогодні фінансової можливості оперативно реагувати на такі речі. Ми вже внутрішні приймаємо рішення відповідно фінансування для цих робіт, але глобально для того, щоб вирішити і це питання, і продовження гідравлічних випробувань, і продовження програми встановлення лічильників, треба розблокувати рахунки. Перша чергова черга відновлення території Національного музею історії України завершилась. Тут відреставрували фундамент Десятинної церкви, замінили освітлення та підготували територію до озеленення. А сьогодні офіційно відкрили відремонтовані гранітні сходи, що ведуть до Володимирської. Як все було, дивіться далі. Історичне серце Києва, звідки усе почалось, кажуть про цю місцевість дослідники. На території музею одразу кілька унікальних пам'яток. Фундамент Десятинної церкви, залишки захисних валів та фундаменту княжих палаців – град Володимира. Однак з часом архітектурна зона потребувала відновлення. Це міст, в якому ми живемо, це міст, в якому будуть жити наші діти, наступні покоління. І нам необхідно зберегти все те, що нам досталось. То историческое наследие и сделать действительно его по-настоящему комфортным. Второго такого города в мире нет. Щоб зберегти і водночас зробити місцину ошатною, місто взялося за благоустрій території. Першими відновили сходи та підпірну стіну, які були вкрай занедбаному стані. І вже новенькі вони готові зустрічати киян та гостей столиці. Приємна частина. Ми зможемо вже відкрити офіційно. Так? Давай. Окрім цього, значну увагу приділили фундаменту Десятинної церкви, повністю відреставрувавши його. Та це лише перша черга відновлення території музею. За основу відтворення пам'ятки взяли документи архітектора Авраама Мілецького. Важливо було, нічого не змінюючи, залишити так, як це зробила перша людина, перший архітектор, який намагався цю територію з одного боку зберегти, а з іншого боку зробити доступною для всіх. Легше всього зараз знайти сучасних архітекторів, дизайнерів, побудувати щось неймовірно сучасне, намалювати щось неймовірно сучасне, неймовірно цікаве, але ж важливо зберегти і ту минувщину, через яку пройшло кілька поколінь. Усю реконструкцію профінансували меценати, які долучаються до соціального проєкту «Зробимо разом». Мечта не тільки зайнятися цим місцем, в частності, але це місце мене крайне розстраювало, я тут живу недалеко, і в центрі міста бачити помойку, я вважаю, це не украшає наш міст. Історичні пам'ятки міста планують і надалі відновлювати спільними зусиллями громади, влади та меценатів. Заходять на проєкт «Зробимо разом» різні пропозиції від інших меценатів. В інших містах міста ми будемо найближчим часом проводити засідання наглядової ради, на якому будемо якраз проговорювати ці проєкти. І тоді стане вже відомо, що саме війде під патронат цього проєкту. Уже до осені усю територію Національного музею історії України планують відновити. На це виділено 19 мільйонів благодійних коштів. Архітектурний ансамбль маючи й озеленити та довести до ладу оглядові майданчики. Вероніка Сактим, Андрій Дудко, телеканал Київ. Наприкінці жовтня у Шевченківському районі з'явиться ще один дитсадок. Близько 20 років будівлю на вулиці Дегтярівській використовували не за цільовим призначенням. І два роки тому у місті вирішили повернути її дошкільнятам. Після реконструкції до садочка зможуть прийняти 170 дітлахів. Подробиці у Наталки Біловол.
Дитячого сміху у садочку на Дегтярівській не чули майже 20 років. Ще з початку 90-х приміщення зайняла районна санепідемслужба. Два останні роки будівля й зовсім стояла пусткою. Утім, зусиллями міста і громади у неї з'явився шанс на друге життя. Протягом останніх 2 років ми повернули цю будівлю, ми заклали кошти в бюджеті міста Києва, а це близько 50 мільйонів гривень. Ми провели повністю аудит цього приміщення на аварійність. Час дався в знаки. У садочка не тільки послабшали стіни, але й фундамент. Він, кажуть фахівці, не витримав би навантажень. Тому прийшлося третину будівлі знести і по новій будувати. Зробити котлован, зразу врахували розміщення інженерних комунікацій, перенесли туди в підвал. Будинок не мав підвалу, підвального приміщення. Тому зараз все це виконано. Вже за 2 тижні виженуть стіни, а на початку серпня з'явиться дах. Садочок повищує на додатковий 3-й поверх. Завдяки надбудові кількість груп у закладі збільшиться до 9, а це 170 дітлахів. Хоч і не суттєво, утім, скоротиться черга до дошкільних закладів Шевченківського району, у якій нині кілька тисяч малюків. Від 3 до 4 тисяч дітей, причому черга постійно змінюється, вона росте відповідно, але ми зараз працюємо над тим, щоб кількість місць садочків збільшилась. Зокрема, за рахунок виселення з садочків держустанов та інстанцій, в перспективі ще кілька таких проєктів. За період з 91 року по 2015 рік з мережі Шевченківського району було виведено, продано і знято з реєстрації 39 дитячих садочків. І сьогодні це половина. Сьогодні ми маємо, у нас лишилося так само десь 39 садочків, це буде 40-й. Така ситуація у всіх районах столиці, лише частину дошкільних закладів втрачено назавжди. Утім, чимало з них ще можна повернути до життя. Цього року ми запланували збільшити кількість місць у наших дитсадках на 4 тисячі. Тобто це і будівництво нових дитсадків, а це 5 таких дошкільних навчальних закладів. Це і відновлення роботи груп у дитсадках, які використовувалися не за своїм цільовим призначенням, частково здавалися в оренду. Це і підтримка приватної ініціативи, відкриття, допомога і сприяння у відкритті приватних навчальних закладів. На Дегтярівській протягом наступних 3 місяців будівельники мають здійснити реконструкцію приміщення дитсадка та господарських споруд, облаштувати ігрові майданчики, а також здійснити повний благоустрій території. Аби вже наприкінці жовтня садочок зустрів своїх перших маленьких відвідувачів. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Все для комфорту малечі та мам. У Київському міському дитячому діагностичному центрі з'явилась кімната для годування та сповивання немовлят. Вона розташована на 3-му поверсі педіатрії. Обладнали кімнату 3 сповивальними столиками, зручними кріслами та умивальником. Виділити окреме приміщення – прохання самих батьків, які взяли участь у спеціальному опитуванні, проведеному працівниками центру. Відвідувачам пропонували заповнити анкету і висловити свої пропозиції щодо до поліпшення роботи медзакладу. Виходячи з вимог наших відвідувачів, якщо ще туди ще щось буде потрібно, то сподіваюся, що ми на майбутнє ще обладнаємо. Можливо, там якимись там серветками, десь засобами, або може десь ще чимось. Можливо, створимо якісь там більш комфортні умови, музику, там, лаунж чи ще щось таке. Ну, тобто, як буде диктувати вимоги наших відвідувачів, то ми будемо намагатися створити всі умови. Поєднуємо приємне з корисним. У Києві відкрилися пункти муніципального велопрокату. На 1-му етапі їх буде 8 у різних районах міста, а наступного року мережу оренди роверів планують розширити. Система повністю автоматизована, працює цілодобово та без вихідних. Щоб скористатися послугою, шанувальникам велопересування необхідно зареєструватись на спеціальному сайті і внести 120 гривень абонплати. Вартість самого прокату – 8 гривень за годину, але перші 30 хвилин безкоштовні. До того ж, велосипед можна брати в одному пункті та за потреби повернути його в іншому. Прямо зараз я взяла на цій станції велохабі велосипед і збираюсь поїхати ним на Поділ, де я працюю, залишити його у велопонті біля парку Дружби народів. Ну, щоправда, це не дуже зараз, це не дуже зручно, бо я працюю не зовсім біля парку Дружби народів. Тобто далі я піду пішки, але в майбутньому, якщо це стане повноцінним міським велопрокатом, і я впевнена, що на Подолі буде не одна станція, і тоді це було б взагалі ідеально.